Військові, які удень та вночі чатують і захищають волинське небо від ударних безпілотників, гостро відреагували на звинувачення телеканалу «Аверс» щодо нераціонального використання пікапів, придбаних за кошти ківерцівської громади. Журналістам видання «Інсайдер Медіа», які мають акредитацію Міністерства оборони для роботи у зоні бойових дій і відеозйомок військових формувань, вдалося домовитись з командуванням, аби волинські мисливці на шахедів вийшли з тіні та показали техніку, навколо якої здійняли стільки галасу. Автомобілі, ті, які були закуплені обласною адміністрацією, вони всі дійшли до підрозділу, в який вони призначалися. От, на даний момент вже більша частина з них використовується безпосередньо за призначенням. От, та частина, яка пройшла реєстрацію, ну, також вони будуть задіяні, для всього потрібен трошки час, от, але всі виїдуть на свої місця, будуть виконувати ті задачі, які надходять із верхнього штабу. Справа в тім, що на виконання вказівки Міноборони нещодавно на Волині було створено мобільні вогневі групи, основне завдання яких – здійснення протиповітряної оборони. Якщо простими словами, контролювати повітряний простір та збивати шахеди й інші літальні апарати, якими ворог вдаряє по цивільних об'єктах. Забезпечення підрозділів поклали на плечі обласної військової адміністрації та місцевих органів влади. За ініціативи голови Волинської ОВА Юрія Погуляйка, Ківерцівська міська рада через місцеве комунальне підприємство «Центр первинної медико-санітарної допомоги» придбала 25 нових пікапів. Транспортні засоби, на відміну від звинувачень та припущень журналістів щодо їх нераціонального використання, відразу ж були мобілізовані військовими і передані зенітно-кулеметному батальйону для виконання завдань зі збиття шахедів та інших БПЛА. Загалом на придбання 25 позашляховиків з бюджету Ківерцівської громади витратили 32 мільйони 568 тисяч гривень. Як розповідає командир волинських мисливців на шахеді, військова адміністрація також допомогла доукомплектувати автівки відповідно до потреб їхнього підрозділу. Це автомобілі, пікапи підвищеної прохідності, ну, для можливості установки там певного озброєння. От. І що стосується самих засобів необхідних для виконання задачі, це тепловізійні приціли, це пошукові зенітні прожектори, планшети для відображення там обстановки. От. І це біноклі з дальномірами, тепловізійні, для того, щоб можна було в темний час доби проводити виявлення повітряних цілей. Також під замовлення на заводі виготовили надійні станини, адже пікапи озброюють кулеметом калібру 12,7 мм з ефективною дальністю ураження повітряних цілей до 2,4 кілометра. За словами командира підрозділу, завдяки співпраці з керівництвом військової адміністрації, усі 25 пікапів вже повністю обладнані всім необхідним, прийняті в обслуговування і виконують бойові завдання. Однак влаштовувати показові виступи чи звітувати журналістам телеканалу «Аверс» про маршрути пересування і виїзди особового складу військові не збираються. Вони не катаються просто так, там десь де захотіли, там і стали. Вони виїжджають по конкретній задачі. Як кажуть мисливці на шахедів, у цьому й полягає їхнє завдання – бути непомітними і завжди напоготові, а головне – тримати контроль над повітряним простором в будь-якому куточку Волинської області.